Буквально зрозуміли ви слова і вкрили землю власними тілами, а душі полетіли в небеса. Сьогодні вся Україна у всіх містах, всіх населених пунктах відмічають День вшанування героїв Небесної Сотні і Революції Гідності. Українці побороли в собі страх і вийшли на головний майдан України. Думки про відсутність в державі громадського суспільства розвіялась. Весь світ побачив, що в Україні виросло нове покоління українців, необтяжних радянською ідеологією. Революція гідності закінчилася перемогою українського народу, та плата за неї виявилася тяжкою і кривавою. І зі Сходу, і з Заходу є герої. Це герої Небесної Сотні та герої АТО, що загинули за незалежну Україну. Ми не маємо морального права зупинитися на досягнутому. Заради пам'яті Небесної Сотні та героїв-захисників, які віддали та віддають своє життя за Україну, давайте разом віддамо дань пам'яті хвилиною мовчання. Перш за все, люди віддавали своє життя на Майдані за демократію, за свободу, за вступ до європейської спільноти. Упевнений, що це принесе нам важливі досягнення. Від щирого серця ділюся з вами цим почуттям і бажаю усім нам добра, злагоди і непохитної віри в Україну. Цю нашу справедливу боротьбу підтримує весь світ. Україна неодмінно переможе і обов'язково буде в Європейському Союзі, як би комусь цього не хотілось. Тільки всі разом наполегливою працею, з вірою в досягнення мети, ми збудуємо країну європейського зразка. Ми повинні вірити, що на нашу землю неодмінно прийде мир, бо такий народ, як наш, добрий, щирий, відвертий, заслуговує на мир, злагоду та процвітання. З Днем Гідності і свободи. І слава Україні! Героям слава!